на ефірному годиннику 14:00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. На вулиці Нефтяників утворилося справжнє озеро. Місцеві мешканці повідомляють про підтоплені домівки. Що відбувається на місці, дізнається Владислав Євжецьких. Влад, вітаю. Що стало причиною потопу? Вітаю студія. Ми знаходимося на вулиці Нефтяників. Тут на перехресті утворилося справжнє озеро з води. Така собі одеська Донеччина. Автомобілі плавають, деякі водії застрягаються в гумових чоботях, тягнуть свої автівки. Прості перехожі знаходять у воді навіть номерні знаки. Також затопило декілька будинків на вулиці Боровського, яка знаходиться власне паралельно вулиці Нефтяників. Жителі одного з будинків кажуть, така ситуація в них виникає вже протягом року. Вода стоїть та жахливий сморід заважає людям з дітьми жити. За їх словами, проблема у ливневих каналізаціях, які необхідно прочистити, але ніхто цим займатися не хоче. Одесити планують звернутися до органів місцевого самоврядування для того, щоб цю проблему як наймога скоріше виправити. Передаю слово вам, студія. Влада, дякую тобі. Це був кореспондент сьомого каналу Владислав Євжецьких. Незаконно переоформили земельну ділянку держслужби під забудову житловим комплексом. СБУ піймала міських чиновників на шахрайстві. За інформацією спецслужби, оборудку організували посадовці міськради, обласної прокуратури та регіональних підрозділів Державної архітектурно-будівельної інспекції разом із забудовником. Спочатку чиновники начебто незаконно переоформили право власності на земельну ділянку. Нині на 4 гектарах землі, яка належала Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації, будують багатоквартирний будинок. Як зазначають в СБУ, з чисельними порушеннями закону суд вже наклав арешт на цю ділянку та усі конструкції збудовані на ній. Покинуту будівлю на Деволанівському спуску знесли. Сумнозвісне приміщення, яке обвалилося 3 лютого, остаточно розвалили за допомогою спецтехніки. Будівля давно псували міський пейзаж, всередині жили безпритульні, а ночами ходити в цьому районі було небезпечно. Сам процес руйнування привернув увагу одеситів. Ну, тут бомжи жили всякие разные, и наркоманы, и а тут дети ходят рядом. Поэтому хорошо, что снесли, и надеюсь построить что-то нужное. Может, больницу какую-нибудь или садик, очень было бы хорошо для деток. Если попадет, будут жилое здание, только не для наших олигархов, как всегда, там 2-3 квартиры. Это вот. А для молодежи, я так думаю, это будет интереснее. Для молодежи, для военных, ну, для простого люда, скажем так. Двічі за день правоохоронці шукали вибухівку у Приморському суді, що на Балківській. Обидва анонімних повідомлення виявилися хибними. Пристрій так і не знайшли. Зазначу, за псевдомінування загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 6 років, якщо таке стається повторно до 8. Нагадаю, днем раніше анонім знову повідомив про масове мінування навчальних закладів в Одесі. У Києві відбувається освітній форум. Його відкрив президент Володимир Зеленський разом із дружиною Оленою. Які головні тези пролунали та чому ця подія важлива для освітян, розкаже Богдан Красавцев. Богдане, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олександро, вітаю, глядачі. Отже, сьогоднішня подія присвячена тому, що відбувається в Україні реформа децентралізації. І через це ця подія важлива і тому, що вона передбачає саме правильну стратегію побудови освітнього процесу на місцях. Тому що, як ми знаємо, реформа децентралізації, вона переклала відповідальність у руки місцевої влади. І сьогодні президент, виступаючи перед публікою, це вчителі, педагоги з різних
регіонів України, підкреслив, що буде лобістом освітньої реформи, тому дуже важливо, щоб саме ця реформа вона виявилася найкращою. Він сказав, що готовий почути кожного, хто матиме цікаві та конструктивні пропозиції щодо того, як її зробити потужною цю реформу. І підкреслив, що необхідно відновити технічну середню освіту, тому що вона наразі переживає нелегкі часи. І також необхідно зробити ставку на молодші покоління, на дитячі садочки, на початкові класи. До речі, сьогодні буде підписано указ про створення ради з підтримки середньої освіти. Коли саме він буде підписаний, в день чи ввечері, поки що невідомо. Хто потрапить до цієї ради, також не повідомив і міністр освіти Сергій Шкарлет. Я додам, що за словами голови комітету з питань освіти Сергія Бабака, це лише перший такий захід, який має на меті, щоб розвинути нову українську школу в цьому році і цю реформу продовжити на майбутнє, щоб уже наша освітня така інституція мала всі можливості та впливи. Ну і звісно, йдеться і про підвищення заробітних плат для освітян. Олександро, передаю тобі слово і щасти. Дякую, Богдане, за подробиці. Це був кореспондент 7-го каналу Богдан Красавцев. Меморандум про врегулювання тарифів підписали мери кількох міст України та Кабінет міністрів спільно з «Нафтогазом». Документ передбачає гарантоване отримання газу для виробництва тепла та постачання його в домівки містян. «Нафтогаз» вже обіцяє розробити до 1 вересня довгострокові цінові пропозиції для підприємств теплопостачання. Про це йдеться в повідомленні Офісу президента. 5-й рік люди не можуть заселитись у вже збудовані квартири. Житловий комплекс «Набережний квартал» не ввели в експлуатацію і досі, хоч усі комунікації туди підвели. Річ у тому, що суд визнав цю забудову незаконною. Наприклад, там є 5 зайвих поверхів, що заборонені планом забудови міста. А забудовник вимагає з вкладників додатково ще понад $200 США за квадратний метр. Та й це не дасть гарантії, що люди зможуть заселитись у квартири. В 2015 году мы купили по улице Жаботинского, 13, в набережном квартале квартиру для дочери купили. И вот сегодня, 21 год, мы в судах. У новостворених об'єднаних територіальних громадах бракує архітекторів. Такі фахівці нині повинні бути чи не в кожному населеному пункті. Після формування нових адміністративних одиниць, раніше затверджені плани перспективного розвитку стали неактуальними. Саме над цим документами мають працювати архітектори. Практично це зараз неможливо в зв'язку з відсутністю достатньої кількості таких спеціалістів, тому питання буде пов'язане з тим, щоб домовитися з архітектурною академією про направлення таких спеціалістів у ті громади, які зможуть створити і фінансувати відповідні структури. А ось в Одесі до 30-ї річниці Незалежності України планують завершити реставрацію музично-драматичного театру імені Василька. Усього вартість робіт становила 44 мільйони гривень. Ну і поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині рівно.